Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо уже на передостанній поєдинок в рамках суботнього ігрового дня. Зустрічаються колективи із дивізіону «Урбан Б». В цій лізі це останній поєдинок в рамках звітного туру. «Авангард Київ» протистоїть «Фавбет Тім», команди з різних полюсів турнірної таблиці, але більш детально про становище колективів, про їхні виступи у нинішньому сезоні поговоримо ми трішки згодом. Зараз же давайте про склади більш детально. Отже, «Авангард Київ» – номінальні господарі у фіолетово-чорних кольорах. Номер 99 – Олександр Браніш, 12-й – Андрій Варчак, це капітан команди, 6-й – Микола Зенчковський, 9-й – Кирило Кравченко, 16-й – Антон Кривенко, 20-й – Олександр Устинов, 27-й – Олександр Хоменко та 17-й – Андрій Хорошавін. Сьогодні, до речі, у складі «Авангарду» немає їхнього граючого тренера Олександра Шестерньова, і це насправді непоправна втрата для «Авангарду». Тепер до складу «Фавбет Тім» підопічних Руслана Катаранчука. У біло-синіх кольорах номінальні гості. Їхній склад виглядає наступним чином. 13-й номер Павло Власенко, номер 4-й Ігор Косяк, 22-й Костянтин Кричевський, 15-й Владислав Курочка, 25-й Ігор Назаров, 24-й Сергій Назаров, 91-й капітан команди і голкіпер Анатолій Симачинський, 11-й Владислав Тітов, 27-й В'ячеслав Шелест і номер 32-й Максим Сацюк, здається так, від руки написано прізвище цього футболіста. Якщо неправильно прочитав, відразу ж прохання, виправте мене в разі чого. Ну і, власне, номер 29-й В'ячеслав Куроченко. Ось так виглядає стартовий протокол «Фавбет Тім». Для вас цей поєдинок коментує Богдан Костюк. Ну і, власне, стосовно становища команд, їхніх останніх результатів. «Авангард Київ» перебуває серед лідерів. Перед початком туру команда розміщувалася на другій позиції із 8 очками в активі. Навіть попри те, що останні 3 поєдинки «Авангард» не може виграти. 2 нічиї та 1 поразка були зафіксовані за останній відтинок часу. Попри все це, команда залишалася на другій позиції до сьогодні. Сьогодні, зокрема, уже 3-й тайм виграв свій матч, набрав 10 балів і, зокрема, потіснив «Авангард» на 3-ю сходинку у табелі про ранги. «Авангард Київ» зараз перше порушення правил у пасиві «Авангарду». Загалом перший фол у цьому матчі. Так от, останній свій поєдинок якраз таки звели в нічию. Підопічні Олександра Шестерньова. Розписали вони мирову із прямим конкурентом, із «Вертекс». Нічия 4-4 була зафіксована. Так, вели 2-0 по ходу тієї зустрічі, фіолетово-чорні. Але у підсумку все склалося так, що довелося навіть рятуватися на останніх хвилинах. І зрештою команді вдалося це зробити завдяки голу Максима Джури на 39-й, передостанній хвилині ігрового часу. До речі, щодо Джури, Джури сьогодні теж немає, тому «Авангард» в такому складі досить далекому від бойового. Немає граючого тренера, немає Максима Джури, немає, зрештою, і Богдана Степаненка, який у попередньому матчі проти «Вертекс» оформив 2+1 за системою гол плюс пас. Що ж до «Фавбет Тім», то команда знаходиться на дні турнірної таблиці. Тільки 1 бал в активі підопічних Руслана Катаранчука. Лише «Фавбет Тім» та «Фенікс». Ці команди не перемагали ще в дивізіоні «Урбан Б» у цьому сезоні. «Фенікс» сьогодні теж уже зіграв і, власне, вчергове програв. «Фавбет Тім» буде намагатися перервати свою безвиграшну серію. Зокрема, у минулому поєдинку «Фавбет Тім» поступився «Ажі Дахака Скай» з рахунком 2-6. І той поєдинок був зіграний ще 2 тижні тому. Власне, ось так складається тренерський дебют Руслана Катаранчука на чолі «Фавбет Тім». Не надто вдало, м'яко кажучи, але в будь-якому разі стосовно тренерського питання хотілося б поговорити із моїм колегою, який доєднується до мене для коментування цього поєдинку, Олександр Кульша. Перше, вітання з перемогою. Нагадаю, «Атлетіко» в дивізіоні «Урбан А» у попередньому матчі переграв «Олімп» з рахунком 4-2. А друге, що не так із тренерським дебютом Руслана Катаранчука, на твою думку?
Дякую за запитання, Богдане. Зараз фол фіксуються арбітри. Так, вибачте, у нас технічні неполадки, розібралися. Друге командне порушення, чи перше, Богдане? Друге, так, все вірно, друге у пасиві авангарду. Так, погойдується трошки тренерське містечко у Руслана Катаранчука. Ну, звичайно, це все жарти, команду йому довіряю. Напевно, на зіграність складу. Так, пам'ятаємо ми, Богдане, Фавбет зовсім, кардинально зовсім інший пару сезонів назад. Зараз це команда оновлена, команда, яка тільки починає футзальні кроки, перші футзальні кроки, як сам, відповідно, Руслан Катаранчук. А ось з приводу щодо відсутності Олександра Шерстернього, граючого тренера авангарду, він виступає на кубку. На іншому турнірі, знаю, навіть не буду озвучувати, де на правах реклами, але ну, розірватися на два фронти, напевно, Олександр ясно врахував, що, напевно, звичайно, він клонуватися не зможе, і тому поставив свою кубкову дуель на перше місце. Ну, звичайно, авангард, я впевнений, Олександр дав настанови, який зараз продовжує атакувати. Авангард, який розпочинає таку непогану атаку. Який же класний простріл зараз від одного з футболістів у темно-синіх кольорах, але дуже здорово прочитав страж фаворит Фавбету. Атака другим темпом, стріляє 11-й номер, але в ворота футболіст авангарду не влучає. Хто ж там пробував, зараз будемо дивитися, друзі. Не бачу я в протоколі номер 11. І знову Фавбет атаку свою розпочинає. Непогані швидкості поки що демонструють команди. Так, у нас лише старт першої половини зустрічі. Рахунок, нагадаю, не відкрито. Дуже б цікаво було б спостерігати за тренерською дуелю. Але сьогодні, знову повторюсь, Олександра Шестерньова на матчі авангарду немає. І перше командне порушення у пасиві. Фавбет Тім зараз може відзначатися, вихід з Варчаком. Яка ж нагода, все класно та правильно зробив 24-й номер Фавбету, але обіграти Андрія Варчака йому не вдалося. Сергій Назаров був на ударній позиції, і саме Варчак такі кінчиками пальців нівелював загрозу, хороша можливість. 2-1 у нас по фолах, нулі на табло. І розбираюся до сих пір, можливо, Богдан підкаже, що ж під 11-м номером у авангарда виступає. Так, у протоколі, на жаль, немає гравця із таким номером. Будемо якось спільними зусиллями уже по ходу матчу з'ясовувати, хто ж це. А тим часом авангард відкриває рахунок. Так, відзначається результативною передачею Антон Кривенко, а забиває Олександр Хоменко. Олександр Хоменко на екваторі першого тайму виводить уперед авангард Київ. Ну і, власне, 1-0. Починають підтверджувати свій статус фаворитів фіолетово-чорні. Так, згадали ми про те, що команди на різних полюсах турнірної таблиці перебувають. Але все-таки триматчева безвиграшна серія авангарду на Street Football Challenge Київ давала певний оптимізм для підопічних Руслана Катаранчука. Та й нині, в принципі, для Фавбет ще нічого не втрачено. Позаду тільки стартова 10-та хвилинка, ще аж 30 хвилин ігрового часу попереду, тому, звісно, за такий проміжок часу ще багато чого може змінитися. Відворіт буде виконувати Анатолій Семачинський. Згадали ми про те, що цей поєдинок закриває програму всього туру на дивізіон Urban B. Щодо інших результатів, давайте про це ми поговоримо трішки згодом. Після цієї атаки, яка, щоправда, не завершується якимось акцентованим ударом. Костянтин Кричевський пробиває, влучає у суперника, тому хоча б право на кутовий він заробляє для Фавбет Тім. Передача на дальню стійку. З м'ячем залишатимуться біло-сині. Кричевський зіграв на партнера. Не вдалося зупинити м'яч у межах чужого штрафного майданчика. 26-му номеру у складі Фавбет.
Так от, щодо інших матчів, які сьогодні відбувалися в дивізіоні «Урбан Б», у центральному матчі туру у цій лізі ЦСКА Київ підтвердив свої лідерські амбіції, свій статус. А нагадаю, що саме ця команда очолює турнірну таблицю. ЦСКА переміг Saints United не без нервів, але підопічні Дмитра Саркіса таки втримали переможний результат. 4-3 після цієї перемоги в режимі лайв. ЦСКА відірвався від найближчих переслідувачів аж на 6 балів. Щоправда, ця дистанція трішки скоротилася після того, як третій тайм здобув третю перемогу поспіль. Команда Олександра Михайлошина переграла «Фенікс» з рахунком 6-2. Практично не докладаючи якихось особливих надзусиль, і якби не постійні сейви воротаря «Фенікса» Володимира Чоя, рахунок у тому матчі міг бути значно більш розгромним на користь третього тайму. І, власне, ще один поєдинок, який відбувся в дивізіоні «Урбан Б». На цьому матчі хотілося б більш детально зупинитися. Ажіда Хакаскай проти Остроти 2009. До 34-ї хвилини Ажіда Хакаскай. Команда Дмитра Мальцева вела 2-0, а у підсумку поступилася 2-4. Звісно, все це є свідченням шалено супер-характеру колективу «Острота-2009», але що трапилося з Ажіда Хакаскай? От, Сашко, певно, вже у складі «Атлетіко» встиг поспілкуватися з Дмитром Мальцевим. Можливо, в тебе є якісь інсайди стосовно того, що трапилося з Ажіда Хакаскай? Так, я навіть, Богдане, тобі процитую фразу коуча Ажіда Хакаскай: а не треба балакати на футбольному полі. Ось так сказав Дмитро. Звичайно, з нотками іронії він це сказав. І сам не зрозумів, як його команда, абсолютно тримаючи ігровий тонус, в плюс 2 комфортні переваги. Так, і плюс 2 – це не на термометру Цельсія, так, а, звичайно, в рахунку на футбольному полі. Вели вони в 2 м'ячі, щось пішло не так, і багато розмов, багато суперечок, і Дмитро, як я розумію, сконцентрував саме виключно вину на поразці незіграністю колективу, і вийшло так, як уже вийшло. В принципі, сезон вони награють. Знаєш, таке відчуття, що я інтерв'ю у нього брав. Ну, ми підбадьорювали Дмитра, і потім уже, слава Богу, в якості польового гравця він у Атлетіко здобув досить непросту перемогу. Як тобі і казав, Богдане, що Олімп нам так просто гру не віддасть. В принципі, Олімпа теж класний збір був, вважаю. І класний початок Атлетіко продемонстрував, але самі собі інтригу створили, слава Богу, взяли вчасно тайм-аут, відвели загрозу від власних володінь і довели результат до переможного. Ну, а у нас поки що «Авангард» попереду. Все-таки, мені здається, з'ясували, хто це. Під 11-м номером грає у «Авангарду» номінальних господарів. Це Андрій Хорошавін. Ось, сказали, звати його Андрій, не бачили. Точніше, його тоді на лавці запасних бачили, на футбольному полі він не перебував. І саме зараз Хорошавін захищає оборону команди у темно-синіх кольорах. «Фавбет» – позиційна атака, непогано. Зараз Куроченко В'ячеслав шукає по бровці свого партнера, а очі Ігор Косяк все-таки тайм-аут на користь «Авангарду». Не на користь, звичайно, бере «Авангард» Київ, адже аут на користь саме «Авангарду». Друзі, повертаємося ми до нашого поєдинку. 16-та хвилина зустрічі триває. 1-0, нагадаю, завдяки єдиного поки що голу від Олександра Хоменко. Номінальні господарі попереду, підопічні Руслана Катаранчука поступаються. Ну, і зверни увагу, Богдан, в останні хвилини взагалі ми не бачимо моменти, як біля володінь стража воріт «Авангарду», так і біля воріт «Фавбет» тіму.
поки що команди сконцентровано виключно на позиційних атаках, на контролі м'яча, на побудові гри першим номером. Що скажеш? Так, в принципі, дійсно, така в'язка гра спостерігається у першому таймі. Власне, і до голу. Не сказати, що розсип моментів створювали і ті, і інші. Так, моментів було небагато. Більше боротьби ми спостерігали. Зараз, до речі, якраз є момент у Заінчковського. Заінчковський невдало зупинив м'яч, після чого уже зіткнувся із Анатолієм Симачинським. І, власне, не зміг завдати удару. Шостий номер у складі «Авангарду». Так, боротьби чимало, а от якогось конструктиву поки що бракує в діях обох команд в плані якоїсь атакувальної активності. Тому один забитий м'яч по такому тайму, по такій грі, напевно, виглядають абсолютно логічно. Один м'яч, з огляду на те, що ми побачили, це абсолютно справедливо. Так, «Авангарду» вдалося ефективніше використати свій шанс. Зараз Фовбет в атаці. Власенко втрачає м'яч на фланзі. І можливість для швидкої атаки у відповідь. В «Авангарду» Устинов втікає. Устинов на порожнє віддає. І ця атака не завершується голом. По порожніх воротах пробував Олександр Хоменко. Бог ти мій! Устинов все зробив для партнера. Викотив на порожні. Максимально зручно. Хоменко зобов'язаний був там оформлювати дубль, але влучив у стійку. Так, пані Фортуна повернулася явно не тим місцем до 27-го номера «Авангарду». Ну і, власне, після рикошету від каркасу воріт м'яч опинився в руках в Анатолія Симачинського. Так, шикарна можливість «Авангарду» подвоїти рахунок, але якимсь дивом м'яч не опинився в сітці воріт, сам теж цього не розумію. Але «Авангард» не полишає надії забити другий, можливо, зараз. Справжня пожежа біля володінь Симачинського, відбивається фавбет і буде удар від воріт для білосиніх. І саме Руслан Катаранчук розуміє, що справжня пожежа біля його володінь, біля володінь його команди, і бере миттєво хвилину перерву. Повертаємося, друзі, ми до нашого поєдинку. «Авангард» Київ «Авбет» Тім 1-0. Кінцівка першої половини зустрічі. Симачинський водить м'яч від воріт. Позиційна атака від білосиніх. Намагаються вони розгайдати опонента. Куроченко. Грає на Шелеста. В'ячеслав зміщується в центр. Повертає на 29-го номера. Знов В'ячеслав Куроченко. Ширше, непогано. Боротьба, чий м'яч? М'яч покидає від Костянтина Кричевського. Межі поля, аут для «Авангарду». Підбігає до свого завершення перша 20 хвилинка, 1-0. Небагато у нас моментів. Згадуємо, звичайно, гол від Олександра Хоменка. І, ну, які 100, напевно, 200% можливість ще для «Авангарду». Не змогли вони відзначитись. І можуть вони поплатитися таким моментом. З розвороту пробуває 25-й номер, але буквально трішечки Ігорю Назарову не вистачило. А там, напевно, рикошет був. Або Андрій Варчак кінчиками пальців дістав цей м'яч. Так, кутовий буде на користь білосиніх. Удар від Куроченка, удар заблоковано, ще одна спроба, а далі вже Варчак спокійно все контролює. Варчак від воріт вкидає точно на Хоменка, максимально зручно. Хоменко намагається обіграти суперника, але Куроченко не здається. Куроченко відвойовує м'яч для своєї команди. Ну що ж, у нас остання хвилина чистого часу стартувала у першому таймі. Костянтин Кричевський. Кричевський зіграв на партнера. Назаров повертає на Кричевського. Кричевський довго підлаштовувався під м'яч. Ну і зрештою цим скористався Браніш. Браніш, який вибив у нього з-під ніг, хоча позиція для удару була дуже хорошою.
у Костянтина Кричевського. Нехай з гостро кута, але зараз момент іще один за участю Кричевського. М'яч у воротах не опиняється. Зараз Браніш встояв на ногах. Кривенко. Кривенко назад повертає на Варчака. Варчак вперед віддає у напрямку Хорошавіна. Так, відкладене порушення правил у пасиві. Фавбет. Тож за фолами 2-2. 20 секунд залишається до завершення першого тайму. В атаці перебувають фіолетово-чорні. Симачинський забрав м'яч до рук після прострілу з кута поля. Ну і зараз, напевно, остання атака від Фавбет Тім у першому таймі. Остання спроба піти на перерву, не поступаючись у рахунку, але Куроченко з лету пробиває і зовсім не влучає в площину воріт Андрія Варчака. Варчак далеко вперед закидає. Ну і, власне, все. На цьому стартова 20-хвилинка завершується. 1-0, «Авангард» Київ попереду. Друзі, другий тайм нашого поєдинку між командами «Авангард Київ» та «Фавбет Тім». 1-0 поки що. Мінімально «Авангард» виграє зараз, аби не наварити. Ух, який момент зараз, що відбувається. І «Фавбет» ледь не скористався помилкою 11-го номера, все того ж Андрія Хорошавіна. Віддавав він другий пас Варчаку. Андрію грати не можна було. І він вимагав, щоб партнери допрацювали до кінця, не давши м'ячу залетіти в ворота. Все-таки допрацювали футзалісти у темно-синіх кольорах. 1-0, нагадаю, хронологія у нас вона коротка. З усиллями поки що єдиного голу Олександра Хоменка. «Авангард» попереду мінімально. І ось спілкувалися ми багато з Богданом і прийшли до такого судження, що, в принципі, результат більш-менш закономірний. «Авангард» гостріше. Гра то рівна, але саме «Авангард» міг забивати другий гол швидше і більше шансів маючи при цьому, аніж «Фавбет Тім» відігратися. Так, Руслан Катаранчук продовжує підтримувати своїх підопічних,
Але він сам прекрасно розуміє, що цього замало. Однозначно замало. Потрібно шукати щастя біля чужих володінь. Можливо, мого колегу Богдана Костюка підключити. Не знаю. Богдану шукаємо команду. Поки що знайти не можу. Ось пропонували друзі йому Аджида Хаку, Скай або Остроту. Богдан сказав, що такої ще командою на Street Football Challenge Київ немає. Але я знаю його. Класні відносини не тільки зі мною, а з Русланом Катеринчуком. Я не здивую, що наступний тиждень, наприклад, буду коментувати я один, а Богдан вискочить у біло-синіх кольорах. Ну що ж, можливо. Тепер Сашко виконує роль такого собі агента мого. Намагається, так би мовити, впарити мої послуги як футболіста. Можливо, Руслан Катеринчук якраз почує це і замислиться над такою ідеєю в будь-якому разі. Будемо стежити далі за розвитком подій. Ну а поки що «Авангард» намагається перейти в атаку. Фавбет потрібно додавати в атаці, звісно. Команда мала свої нагоди, але не в такій великій кількості насправді. Ну і, власне, є певні проблеми із результативністю у Фавбет. Давайте після цієї атаки Власенко проривається. Не проходить його передача на партнера. Так, стосовно результативності Фавбет, у чотирьох зіграних поєдинках команда Руслана Катеринчука забила тільки 6 голів. Це найнижчий показник. 6 голів теж забили представники Фортрес, але Фортеця хоча б одну перемогу здобула. А от в активі Фавбет тім після повернення до лав нашого турніру досі жодної звитяги. Ну і, власне, це продовжує засмучувати і команду, і вболівальників. Ну а задля того, щоб зарядити Фавбет тім та «Авангард» Київ. Так, ну що ж, повертаючись до попередньої думки, задля того, щоб зарядити і Фавбет тім, і «Авангард» Київ на яскраву гру, давайте поставимо лайки під цією онлайн-трансляцією. Ну і, звісно, не забувайте підписуватися на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, аби наживо стежити за усіма перипетіями нашого турніру і вболівати за свої улюблені колективи. Нам зовсім трішечки не вистачає до 40 лайків, тому давайте доб'ємо. Тим часом Ромаріо і Бебето продовжує нам писати коментарі. Катеринчук-Кульша. Цікава дуель, в якій виграє Костюк. Цікаво. Ну, власне, тут все залежить від того, як подати цю дуель. Тому в цьому плані від коментатора багато чого залежить. Можна подати так, що виграє навіть не той, хто насправді виграв. Богдане, ми просто трошки не шаримо в цій темі. Він мав на увазі той самий славнозвісний третій тайм. От там буде дуже цікаво. Можливо, там будеш ти рефері, а ми з Катеринчуком будемо між собою спарингуватись. Не знаю, цікаве тріо може вималюватись. І ще ж забуваємо ми про Мальцева, про славнозвісного Дмитра Мальцева. Оцей хлопчина в третьому таймі особисто знаю в повному порядку. Ну, жарти жартами, до гри ми повертаємося. До речі, кого-кого з Фавбету я згадав, знаєш, Богдане, номер 13-й. Це Павло Власенко. Це один із небагатьох, який залишився в тій минулорічній команді. Виступав теж Павло. І зараз, чи не вперше, я його бачу, можливо, ти пам'ятаєш. От серед чотирьох зіграних матчів я Павла не пам'ятаю. Лише один матч я обслуговував в якості арбітра. От сьогодні Павло зі своїми хорошими швидкісними та параметричними даними грає за підопічних Руслана Катеринчука, такий своєрідний старожила, знаєш, скажімо так. Ну і Руслан Катеринчук показує зараз своїм партнерам прям руками, куди ж діяти. До речі, Богдане, зараз тобі фотографію покажу, як мене підловили на іншому турнірі, коли хлопці прикололися і привезли мені джойстик, і я управляв цим джойстиком своєю командою, наче сміючись, але лідерами обігрували перший тайм 3-0. Після цього я джойстик поклав, і моя команда зіграла 3-3. Співпадіння, друже, не думаю. Ну так. Власне, зараз перехоплення небезпечне від Браніша. Добав нульовий хід. Який же невдалий пас на Хорошавіна. Хоча Браніш
Браніш сам висловлює претензії. В цій ситуації, мені здається, окей, провина може лежати на двох гравцях, але більша частина цієї провини саме на тому, хто віддавав такий незручний пас. Можна було віддати передачу максимально зручну, ніхто не заважав, ніхто опір не створював. Тому тут ще потрібно подумати над тим, хто винен у тому, що «Авангард» знову не реалізовує шалену 200% нагоду. Хоменко буде виконувати аут. У нас тим часом уже 7 хвилин зіграно в другому таймі. Досі рахунок всього лише 1-0. Хоча в цьому матчі, напевно, більше голів з огляду на ті моменти, вбивчі моменти, які не реалізовує «Авангард». Більше голів ми повинні були побачити, але не складається поки з цим. Крім того, хотілося би зауважити, що сьогодні у нас ще один матч заплановано, тому після завершення поєдинку нікуди не перемикайтесь. Нас із вами очікує центральний матч туру в дивізіоні «Урбан А». Два претенденти на високі позиції, два колективи із групи лідерів будуть протистояти один одному. Йдеться про «Євробіс» та «ФК Южбор». Така вивіска буде заключною на сьогодні. І стартує цей поєдинок відразу по завершенню дуелі «Авангарду» та «Фавбет Тім». Погоджуюсь з тобою, Богдане. Битва за 6 очок. Напевно, програвши колектив, може серйозно так себе відрізати від претендентів на призові місця. Нічия не влаштує нікого, тому, друзі, буде дуже цікаво. У нас був побитий рекорд на минулому тижні з Богданом, дуже сильно ми старались. Премію так собі не заробили, як і просили від вас. 87 лайків. Ну, сьогодні 40, можливо, не дотягнемо. Ось і момент! Ось, будь ласка, не забуваєш ти, забуваю тобі. Миттєво. Те, що ми, Богдане, і казали. 1-1. Хто забуває, забуває 22-й номер. Костянтин Кричевський після передачі 25-го номера. Після передачі Ігоря Назарова. Кричевський відновлює статус-кво. Ось тобі, будь ласка, отримайте, розпишіться. Двічі, просто 200% можливості мали підопічні Олександра Шестерньова. Напевно, його сьогодні і не вистачає. Команда давно вже мала вести в два м'ячі, але за це поплатилася. І класну цукерочку віддав Ігор Назаров і Кричевський. То що Костянтин рахунок зрівняв 1-1 на 29-й хвилині поєдинку. І все знову треба спочатку розпочинати. Знов амбіції відходять на другий план, результат на перший. І досить шикарна, до речі, підтримка у колективу у білосиніх кольорах. «Фавбет» сьогодні багато друзів, бачимо, зібрались, в тому числі і хлопець у військовій формі. Ну, користуючись паузою, хотіли сказати і подякувати йому, і, звичайно, всім Збройним силам України, які захищають та оборонять нас від нелюдів. Друзі, продовжуйте донатити, підтримувати хлопців та дівчат, цих мужніх людей, які захищають нашу країну і дають таку шикарну можливість коментувати, отримувати задоволення та грати в найулюбленішу гру мільйонів. 1-1. У нас ось так. Це навіть не на правах реклами, друзі. Це просто від душі. Однозначно від душі. Ну, а у матчі «Авангард» Київ та «Фавбет» поки що 1-1. 1-1 «Фавбет». Терпів, чекав 29 хвилин і зміг зрівняти рахунок. Але «Фавбет» без перемог. Багато про це акцентував увагу мій колега Богдан. Але, можливо, сам Богдан має симпатію до свого майбутнього клубу. Отак я пророчую такі речі, можливо, набагато сміливості я на себе беру. От, знаючи вже трошки Богдана, бачу, ця людина ніколи не ризикує з прогнозами. Хочеться десь його підловити. Так і в матчах професійної екстраліги, і на наших полях Street Football Challenge. І вже десь я під нашого організатора Руслана Катеринчука його питаю. Богдан ніяку не хоче прогнозувати переможця. Богдан, «Фавбет» зрівняв рахунок 1-1. Можливо, «Фавбет» досить близький до своєї історичної перемоги. Що скажеш? В принципі, можна погодитися з такими твоїми словами, Сашко. Справді, за рахунку 1-1, після того, як вдалося відновити паритет, звісно, психологічна перевага уже на боці білосиніх. Тут ніхто не буде сперечатися. «Авангард», особливо після всіх втрачених моментів, змушений кусати лікті,
і шкодувати вже за тими моментами, але минулого вже не повернеш. Тому так, зараз білосині мають певну перевагу, інша справа, як вони нею скористаються. Я особисто, повторюся, не буду давати жодних прогнозів. Давайте стежити далі за перипетіями цього двобою. 1-1, до речі, саме такий результат було зафіксовано в єдиному матчі до сьогодні, в якому Фавбет не програв. У цьому сезоні, кілька тижнів тому, команда розписала мирову з третім таймом, мирову саме з рахунком 1-1. Ну а що тут? Порушення правил з боку Фавбет, і це, до речі, перший фол загалом у другому таймі. Проривався Устинов і заробив все-таки на собі фол, виграв позицію. Там навіть сам зазнав ушкодження гравець Фавбет, порушуючи правила. За межами поля перебуває гравець номінальних гостей, тому можна розігрувати стандарт. Небезпечний штрафний біля м'яча Устинов. Устинов, невдала скидка на Браніша і зрештою вибито м'яч за межі поля. Продовжуватиметься атака від Авангарду, але градус небезпеки вже суттєво втрачено. Устинов. Устинов знову техніку демонструє, але не обігрує суперника і буде зрештою кутовий на користь Авангарду. Не відстану я від колеги Богдана. От Богдан любить результати шикарні. Любить 7-5, багато голів, а от прогнози він не любить. Ну, Богдане, ну зануда таких людей називають в побуті. Такі футбольні емоції любиш, вирій, подій, а результати боїшся ставити. Ну, звичайно, Богдан, ясно, що розуміючи свою професію, що тут можуть зразу закрити рота футбольними діями, поставити на одних, а інші виграти. Тому, звичайно, якщо без жартів, Богдан тримається своєї коментаторської етики і притримується її, за що йому респект. Варчак зараз буде виводити м'яч від воріт. Андрій класно ж бурляє на 20-го номера. Симачевський грає за зоною. Арбітри цього не фіксують. Лише за на залі навіть не фіксують. Симачевський грав за лінією. Зараз не угледіли наші арбітри. Тримаються вони за руки. Як Станіслав Іванович Баклашка, так і Дмитро Саркіс перемовлюється з Симачевським, грав за лінію Варчак. Так, і буде вар. Буде відеоперегляд. Зараз сам перелякався того ж рішення страж воріт. Підопічник Руслана Катаранчука, зіграв він за лінією. Розуміється, і Руслан. І, в принципі, я думаю, зараз буде вільний удар у ворота команди Фавбет, адже Симачевський досить таки... Симачинський, друзі, вибачаюся, Анатолій Симачинський зіграв за межами власних володінь. Арбітри користуються відеоповтором. Знову, тепер я розумію Богдана, чому він не береться за прогнози. От сказав, що 100% буде вільний удар, і Руслан Катаранчук теж мені підморгнув, але Станіслав Іванович Баклашко не побачив цей епізод у динаміці. Дуже важко реально було угледіти це на відеоповторі, тому гру можна продовжити, але при всій повазі до підопічних Руслана Катаранчука, Симачинський зіграв за лінію межі. Бачимо реакцію Руслана Катаранчука. Дайте крупним планом тренера Фавбету. Він зрозумів сам,
посміхається і... ну, ситуація вже зіграна. Так, це не пенальті, це не ключова ситуація, не ключовий епізод у нашому поєдинку, але все ж таки продовжує «Авангард» атакувати, вихід 2-1, ну що, буде гол? Треба вже забивати удар, який же поганий постріл від гравця «Авангарду», 20-й номер був на ударній позиції, але Олександр Устинов, незручно йому було неробочою правою ногою стріляти, наважився він пробити лівою, удар з носка, з яким Симачинський, так, не без проблем, але справляється. Воротар та капітан «Фавбет» у сьогоднішньому поєдинку. «Авангард» дуже близько. Богдан, але ми це бачили, так? «Авангард» двічі не забив при 1-0. За це й поплатився. «Фавбет» багато терпів. «Фавбет» вибив контратаку, можливо, як зараз. Зараз набирає 13-й номер, столиця в підкаті. Ось це було зайве. Це є те, що й казав. Це гравець «Фавбету», це Павло Власенко. Ми його давно не бачили. Так, ми скучили. І Павло зараз у всій красі, на жаль, негативній для себе. Отримує гірчичник. Абсолютно справедливо, але дякую Павлу, дякуємо. Пішов він, вибачився по-джентльменськи перед своїм опонентом. І, слава Богу, конфлікт вичерпано. Так, другий фол у пасиві «Фавбет». Відразу і третє порушення правил від білосиніх. Схоже, вже і втома починає даватися в знаки. Отже, жовту картку отримав за свій проступок Павло Власенко. Загалом, ось так, з коментаторської позиції, дуже небезпечно виглядав той підкат, дуже агресивно. Але, на щастя, все обійшлося без будь-якого ушкодження для футболіста «Авангарду». Штрафний буде на користь фіолетово-чорних. Удар! Симачинський склався. Симачинський матч життя видає. Так, можливо, трішечки пробачили його арбітри за... той момент, коли начебто він зіграв руками за межами штрафного майданчика. Але що стосується решти епізодів, дійсно на бездоганному рівні проводить цей поєдинок, але зараз і він безсилий. Устинов прострілює, Кривенко замикає, 2-1 і «Фавбет». «Фавбет» ні, не бере тайм-аут. Здалося, що Руслан Катаранчук вирішив відразу взяти паузу для своїх підопічних на 37-й хвилині. «Авангард» Київ повертає собі лідерство в рахунку. Антон Кривенко до асисту додає гол. Можна туди ставити. Так, і, до речі, Олександр Шестерньов, граючий тренер «Авангарду», схоже, спостерігає за цим матчем, за трансляцією. І написав він коментар. Коментар – це смішно. Напевно, йшлося ще про той момент, коли Симачинський зіграв руками за межами штрафного. Не знаю, але... все ж таки вдалося перекрити емоції від того моменту забитим м'ячем його підопічним. Вони знову попереду, 2-1. І залишається зіграти ще 3 хвилини. 3 хвилини до завершення другого тайму. І, до речі, продовжуються у коментарях пошуки клубу для мене. Особисто Ромаріо Бебето пише, що якщо і брати мене в якийсь клуб, то тільки в «Атлетіко». Тут уже запитання відразу ж до головного тренера «Атлетіко». Тільки я хотів сказати, що нарешті я відвів загрозу з підколів від Ромаріо та Бебето від себе на свого колегу. Як тут раптом знову приписали «Атлетіко», але ж в коментаторському цеху Богдан точно в порядку. Хочеться б його на футбольному полі просто для себе. Ну, дуже мені цікаво на це поспостерігати. А я покоментую з Катаранчуком, можливо, і Мальцев підключиться. Ну, коротше, ми там з граю серйозно зберемо. І Богдан кайфоне потім, переглядаючи свій матч. Тому давайте вже кудись. Я хотів хоча б розпочати з Ажіда Хаки. Богдан сказав, не хоче. Пропонує послуги Руслана Катаранчука. Сказав, Богдан не хоче. Ну, можливо, і правда, я щось намагаюсь запхнути, скажімо так, футзальним сленгом Богдана в якийсь колектив, а є ж у мене команди 100%, можливо, ми його на перегляд відпустимо. Але знаючи, що Богдан всі вихідні проводить на коментаторській лавці, напевно, ще й на тренуванні, якщо я в будній день його покличу, його дівчина, напевно, мене не зрозуміє. Адже, знаючи свою дружину особисто, до футболу вона мене ревнує, хоча це вже моя основна робота. Так що такі у нас ситуації, треба там ще з другими половинками розібратися. Не знаю, як ситуація у Богдана, чи відпустить вона не тільки коментувати, а і грати. А тим часом залітає третій м'яч, і невже це вирок? Уже, напевно, точно не смішно. Підопічний Олександра Шестерньова дарять своєму тренеру, який спостерігає в онлайні,
третій м'яч забивають, вони хто ж відзначається? Хто? І тайм-аут бере колектив Фавбету. Чи вже вибрали вони? Ні, йдуть в гру з п'ятим польовим. Смачинський майже поля покидає. Хто? Кирило Кравченко забуває в протоколі, він під дев'ятим номером, а у грі він четвертий. Ну, це Андрій Варчак заповнював протокол. Розуміємо, що воротарі – це інша каста, і, в принципі, Андрій, напевно, знову черговий раз десь помилився. Найголовніше – у протоколі, а не на футбольному полі. На футбольному сьогодні Андрій в повному порядку, як і в житті, звичайно, я жартую. Чудова людина, чудовий хлопець, кіпер теж непоганий. Рахунок 3-1. Кирило Кравченко після асисту, кого ж теж треба розібратися. Так, все ж того Кривенка. Антон Кривенко дубль до асистів додає. І невже Богдане ставить крапку, адже гра з п'ятим від Катаранчука та компанії. Йдуть вони ва-банк і небагато, зовсім небагато часу. Варчак ще може ставити крапку, дає передачу непогану на свого партнера. Хорошавін, Андрій Хорошавін ставить спину, боротьба. І м'яч залишається для авангарду. Темно-сині будуть розігрувати його за меж чужої половини поля. Остання хвилина чистого часу у нас стартувала. Дійсно, часу дуже мало залишається у Фавбет. Власенко в воротах залишається, як п'ятий польовий. Зараз він повинен в атаку підключатися. Кричевський проходить пас. Момент, Варчак рятує свою команду. Власне, якби зараз за 40 секунд до фінального свистка рахунок став 3-2, тоді безпека у нас розпочалася у цьому поєдинку, але 3-1. 3-1 – це все-таки значно впевненіша перевага, якою володіють представники авангарду. І всерйоз підопічні Олександра Шестерньова наближаються до того, щоб перервати триматчеву безвиграшну серію. Зараз вони намагаються, принаймні, контролювати м'яч. Кирило Кравченко. Кравченко аут зробив на чужій половині поля. Що ще потрібно? За рахунку 3-1 на користь твоєї команди і за приблизно 25 секунд до фінального свистка. Зараз Куроченко з м'ячем. Одна з останніх наступальних акцій від команди у біло-синіх кольорах. Тут ще Власенко помиляється. Ну, в принципі, вирішили спробувати поатакувати в 5 польових гравців Фавбет, але вже помітно, що це саме той простір для тренувань, для покращень, над яким ще потрібно попрацювати. Гра з п'ятим не принесла очікуваного результату, а тим часом уже й час вичерпано у цьому протистоянні. Тож лунає фінальний свисток, який фіксує третю перемогу авангарду в нинішньому сезоні. З рахунком 3-1 фіолетово-чорні долають свого суперника. Так, Фавбет тім сьогодні був, напевно, чи не найближчим до перемоги. Так, в багатьох моментах команді щастило, особливо у зв'язку з усіма тими нереалізованими моментами футболістами авангарду, але під завісу протистояння номінальні гості взялися за голову і подарували своїм уболівальникам позитивні емоції. Тож 3-1 – такий підсумок цього протистояння. Авангард набирає 11 балів, повертає собі другу сходинку в турнірній таблиці, а Фавбет-тім разом із Феніксом досі залишається без перемог і з одним балом замикають табель про ранги дивізіону «Урбан Б». Для вас цей матч коментували Богдан Костюк та Олександр Кульша. Бережіть себе та любіть футбол!